Оформити одночасну ID-картку та закордонний паспорт стало можливим у підрозділах Державної міграційної служби та центрах обслуговування «Паспортний сервіс». У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації на території України виникла потреба у швидкому та зручному оформленні або поновленні втрачених документів. Постанова передбачає, що громадяни України, починаючи з 2014 року, коли оформляє перший паспорт громадянина України, людина може подати одночасно для виготовлення паспорта документи для виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Так само людина, яка змінила прізвище в зв'язку з шлюбом чи іншими питаннями, теж може одночасно оформити обидва паспорти або при втраті, псуванні паспортів, так само ці послуги можна зробити разом, не стоячи два рази в черзі і одночасно оформити зразу дві послуги. Послуга спрощеного оформлення документів запрацювала з 23 травня. Її вартість становить 1105 гривень за стандартний термін виготовлення документів у 20 робочих днів і 1583 гривні за термінове оформлення протягом 7 робочих днів. Якщо ж ID-картку в 14 років оформляють вперше, то сплачується лише послуга оформлення закордонного паспорта. У Державній міграційній службі попереджають, що на період дії воєнного стану можливі затримки із оформлення паспортних документів.